Доброго ранку. Ранкові новини середи в ефірі Суспільного. Затримали чоловіка, який повідомив про замінування обласного військкомату. Про це повідомив співробітник відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко. Затриманим виявився сумчанин 1965 року народження. За словами Володимира Кузьменка, інформація про те, що у військовому комісаріаті закладена вибухівка, надійшла на лінію 102 вчора о 17:47. Дзвінок надійшов із таксофону, який розташований на вулиці СКД-14. І неподалік, невдовзі, працівники поліції виявили і затримали чоловіка, який може бути причетний до цього дзвінка. Через такий час він дійсно підтвердив, що саме він дзвонив і повідомив про цей випадок, про те, що закладено вибухівку. Зараз цей чоловік знаходиться з працівниками поліції, вони з ним працюють. В діях чоловіка правоохоронці вбачають ознаки злочину статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Покарання передбачено цією статтею від 2 до 6 років позбавлення волі. Поліція Сумщини розшукує безвісти зниклого чоловіка. 38-річний Арсенін Сергій Олександрович – житель села Ситне Серединобудського району. За словами родичів, чоловік 10 листопада поїхав велосипедом до міста Дружби Ямпільського району та до теперішнього часу не повернувся. На вигляд чоловіку 35-40 років, зріст 170-175 см, худорлявої статури, лице овальне, волосся темно-русяве, ніс прямий, потовщений. Був одягнутий у тканинну куртку кольору хакі, чорну зимову кепку. Якщо комусь відома інформація, яка допоможе встановити місце перебування зниклого, прохання повідомити про це за адресою чи телефонами, вказаними на екрані, або зателефонувати на лінію 102. Сьогодні другий день подачі документів на пільговий кредит для купівлі житла до Держмолоджитла у Сумах. Програма діє для учасників бойових дій на Сході та внутрішньо переміщених людей. 70 заяв подали вчора, загалом у громадян є 3 дні. Люди можуть отримати житло у кредит під 3% річних на 20 років. Про це розповів директор Сумського управління Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву Володимир Братушка. За його словами, люди самі обирають собі житло, одразу потрібно сплатити 6% від його вартості. Розрахункова площа, яку ми кредитуємо, складається з 21 метр загальної площі на одну особу сім'ї плюс 10,5 квадратних метрів на всю сім'ю. Якщо це сім'я з 3 чоловік, з 3 людей, то це 73,5 квадратні метри. Якщо квартира більша, ніж 73,5 квадратні метри, то різницю сплачує сам позичальник в повному об'ємі. Місто Ромни на Сумщині залишиться без води на добу. Про це повідомляє сайт Роменської міськради. Водопостачання вимкнули сьогодні о 6 годині, орієнтовно воду увімкнуть о 6 годині ранку завтра, 5 грудня. Водопостачання по місту відключили у зв'язку з проведенням поточного ремонту станцій з незалізнення води на Процівському водозаборі. Міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Докудейс.UA» стартує у Сумах. Влаштовують його в 16 у всіх областях України. Стрічки показуватимуть у книгарнях, бібліотеках, освітніх закладах та будинках культури. В програмі у нас буде 34 фільми, які можна буде подивитися. Але не всі будуть показані. А чому? Тому що кожна установа, і в залежності від зацікавленості глядачів, ми оберемо певну кількість фільмів, які, власне, будемо показувати. А ці фільми не можна переглянути в інтернеті, ці фільми не можна знайти десь. Серйозні правові проблеми відбуваються в дійсності, відбуваються з людьми, з такими ж, як вони. Після цього обговорення йде жваве, обговорення залишає якісь сліди в людях, і це і є метою фестивалю, так, щоб хоча б один глядач пішов зі зміненою свідомістю, що цю проблему треба обговорювати і, як то кажуть, вирішувати. Разом зробимо більше. Благодійну акцію з такою назвою влаштують сьогодні у Сумському педагогічному університеті. Присвячена вона Міжнародному дню людей з інвалідністю. В рамках акції – виставка-ярмарок, збір грошей для подарунків дітям з особливими освітніми потребами та фотосесія для охочих. Початок заходу о 12:00 в центральному корпусі педуніверситету.
Концерт, присвячений Міжнародному дню волонтера та Дню Збройних сил України, влаштують завтра у Сумах. Відбудеться він у Центрі учасників бойових дій о 14-й. Вхід на концерт вільний, відвідати його може кожен бажаючий. Збірна команда України вчора зіграла другий товариський матч проти команди Хорватії. Команди провели товариські матчі у Черкасах у палаці спорту «Будівельник». Українці двічі поступались у матчі, вели у рахунку, але програли з рахунком 3-4. Голом за збірну України відзначився сумчанин Артем Фаренюк. Крім того, участь у матчі взяв лебединець Микола Білоцерківець. Нагадаємо, перший товариський матч між командами України та Хорватії з рахунком 3-1 святкували українці. У Сумському медичному коледжі сьогодні продовжиться обласний волейбольний турнір серед студенток закладів вищої освіти 1-2 рівнів акредитації. Відкрили турнір вчора матчем групи А між командами Сумського коледжу СумДУ та Сумського вищого училища культури і мистецтв імені Бортнянського. Перемогу у двох партіях 2-0 святкували студентки Машколеджу. В іншому матчі у групі А команда Путильського педагогічного коледжу поступили студенткам Сумського медичного коледжу з рахунком 0-2. У групі Б Глухівський педагогічний переміг Шостинське медучилище 2-0, а Лебединський педагогічний коледж програв Роменському коледжу СНАУ 1-2. Кравці Липово-Долинського альянсу увійшли до збірної літа-осені другої ліги. Інтернет-портал «Спортарена» назвав 33 найкращі гравці першого півріччя другої ліги сезону 2019-2020. До топ-33 ліги увійшли шестеро гравців Липово-Долинського альянсу. Костянтин Пікуль отримав номінацію «Центральний захисник», Руслан Пісний – «Лівий захисник», В'ячеслав Піднебенний – «Центральний півзахисник», Ярослав Сидоренко – «Правий півзахисник», Станіслав Шарай – «Атакувальний півзахисник», а Владислав Шарай – «Лівий півзахисник». Поки це все, наступний випуск новин о 13:30, тоді розповім перші підсумки дня. Залишайтеся Суспільним.